собі короткий коментар щодо атестації, які відбуваються. Зрозумієте, так, справді, ну це вибачно 4-5 годин, але ну, проблематика в тому, що погано зрозуміла логіка тих подій, які відбуваються, чому саме і які посадові особи підпадають під скорочення або звільнення виглядів цієї атестації. Ви особисто, що працівники міського відділу поліції не виконуючи у слоті і виконують своїх обов'язків? Ну, Петрович, ну, по-перше, знаєте, що коментувати слова міського голови... Ні, я запитую не коментувати, я вас запитую про суд і від виконання працівників. Я відповідаю вам, я хочу вас, бо не уточнено, ви записали. Зараз я відповідаю, що коментувати слова, які сказав міський голова, взагалі абсолютно не мої повноваження. Від посла, в тому числі я, і ніхто не звільнити, і не усунути, ми виконуємо свої обов'язки по забезпеченню охорони громадського порядку і боротьбу зі злочинністю цього. Нещодавно на одному з інформаційних ресурсів на Волині з'явилася інформація, що Луцький міський голова Микола Романюк висловив таку позицію, що от йому розказує начальник Луцького міського відділу, що через атестацію поліція почала гірше працювати, не вистачає рук, і атестація негативно впливає на процес роботи правоохоронних органів. Сьогодні на сесії Луцької міської ради я, як член атестаційної комісії від складу громадськості, хотіла спростувати цю думку, виступити перед депутатами, аби вони якби не були в омані. Ну, на жаль, слова мені не дали, хоч була пропозиція від одного з депутатів. Є пропозиція також заслухати ще одну сторону, про яку згадували сьогодні, це представника атестаційної комісії. Я зараз, наскільки я знаю, Марія Думацька, тому є пропозиція поставити на голосування, запросити до слова. Це після. На теперішній час ми з вами розглядаємо інформацію начальника Луцького регіону поліції про громадський порядок в місті Луцьку за 2015 рік. Цю інформацію ми повинні взяти до відома, тому я навіть не знаю, як доповнити цю інформацію, яка підготовлена відділом поліції. Хочу роз'яснити трішки ситуацію, як проходить процес атестації, і щоб просто людей не вводили в оману. Загалом, процес атестації абсолютно не впливає на якість роботи правоохоронців. Процес атестації передбачає проходження двох тестів, які займають загалом 2 години, а також співбесіду. Співбесіда триває 15-20 хвилин у кожного співробітника. Також, якщо він отримує негативне рішення по собі, то відповідно ще йде на співбесіду в апеляційну атестаційну комісію, де має півгодини для співбесіди. Всю решту часу свого робочого дня ця особа повинна виконувати далі свої професійні обов'язки, і це абсолютно ніяким чином не впливає на роботу правоохоронця. Всі вважають, що будь-хто може приходити і давати оцінку там співробітнику поліції. Я був на атестації, члени комісії, вони представники громадськості. Якщо вони мене оцінювали як людину, я розумію, вони мене оцінювали щодо відповідності мною займаної посади. Ну, ніхто з вас не піде, він хоче і не буде в обласній лікарні оцінювати кваліфікацію хірурга чи іншого лікаря. Але такі події відбуваються, такі процеси є. Після їх закінчення я особисто обіцяю, що я вам допомогу, як і що не відбулося, хто які ми зручні. Ну, логіка, на жаль, мені дуже слабо. Другий момент. У соціальних мережах і в громадському середовищі з'явилася інформація, що сьогодні депутати Луцької міської ради хотіли висловити, так би мовити, довіру керівнику Луцького відділення поліції Ігорю Муковозу, тому що він сьогодні, власне, оприлюднював річний звіт про роботу поліції. Як це буде виглядати, коли ми їхній звіт за 2015 рік доповнимо ще пропозицію про те, що треба подякувати працівникам правоохоронних органів? Була пропозиція Соломатіна, Ткачука і Павло Даненчук. Прошу. Я про виступ, я не знаю, чи в форматі цього, чи після. Тоді після. По процедурі проголосовуємо пропозицію Соломатіна. Сформулюйте, будь ласка. Я пропозицію від себе особисто давав, але Євген Ткачук, депутат, висловив пропозицію. Я її підтримую, я проголосую за його пропозицію. Ви знімаєте, Соломатін свою пропозицію знімає. Добре. Євген Євгенович, сформулюйте, будь ласка, пропозицію. Євген Ткачук, фракція
солідарність. Ну, я не для того, щоб так спробувати, давайте зараз спробуємо. Висловити подяку керівнику міської міліції Буквозу Ігорю Володимировичу, а також колективу, який безпосередньо виконує свої обов'язки, які покладені на міський відділ внутрішніх справ. Депутати таки прийняли рішення, щоб подякувати поліції, ну, безіменно, тобто загально Луцькій поліції. Ми хотіли повідомити депутатам таку річ, що ми вважаємо, була така от спроба вплинути на членів атестаційної комісії, щоб вони схилились до тієї чи іншої думки. Вже неодноразово були ситуації на співбесідах, коли до досьє осіб приносили звернення різних міських голів, депутатів різних місцевих рад. Але всі такі подібні звернення сприймаються членами атестаційної комісії лише як спроба тиску. Всі говорять про те, що якщо звільнять дуже багато кадрів у Волинській поліції, то не буде кому працювати. Насправді, у листопаді минулого року розпочалася така програма, яка називається «Лицарі честі» для підготовки середнього і вищого керівного складу Національної поліції і підрозділів Національної поліції. Це мова йде про те, що були підібрані найкращі слідчі, оперуповноважені та інші керівники, які пройшли поліграф, пройшли тестування, також пройшли особисту співбесіду з керівником Національної поліції Хатією Деканоїдзе. І ці особи фактично у майбутньому мають замінити тих керівників, які будуть звільнені або понижені на посаді після проходження переатестації.